Нас очікує прийняття нового закону, який розділить бізнес на тих, хто може вступити в клуб білого бізнесу та отримати повний імунітет від перевірок податкової, а також тих, хто не дотягне до певних критеріїв і податкова зможе їх кошмарити. У ролику детально розповім про всі ці критерії білого бізнесу, які вам варто знати, і вже зараз починати їх дотримуватися, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити корисні відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролик. Законопроект 11084 вже затвердив Комітет Верховної Ради з митної та податкової політики, і найближчими місяцями цей проект закону має бути внесений на голосування до Верховної Ради, ну і, скоріш за все, його приймуть. Саме він впровадить поняття клубу білого бізнесу. Зараз я розповім вам про всі нюанси цього закону, а якщо хочете попрацювати із першоджерелом, як завжди залишаю посилання в себе в телеграм-каналі на проект закону. Отже, ключову річ, яку впроваджує цей закон, критерії, за якими податково вважає бізнес хорошим, а також критерії, за яким вважає бізнес ризиковим, а отже його можна і потрібно перевіряти. Давайте коротко послухаємо, що про цей проект каже його автор, голова податкового та митного комітету Данило Гетьманцев. Розробляється зараз проект закону про внесення змін до податкового кодексу і запровадження клубу білого бізнесу. Це ті групи, така достатньо велика група виходить, різних підприємств, великих, маленьких, середніх, різних підприємств, які мають вище, ніж середнє навантаження по галузі по двох податках, і плюс мають середні зарплати вище за відповідну галузь, за відповідний регіон. І, власне, ці підприємства, вони будуть мати цілу низку преференцій щодо податкового контролю, які полягають, ну, зокрема, в тому, що їх не будуть перевіряти. Тобто це імунітет від перевірок. Імунітет від перевірок. І якщо ти витримуєш ці показники, вони достатньо легко обраховуються, ти можеш сам щодо себе їх обрахувати. Ти можеш бути впевнений, що ти в клубі білого бізнесу, і, відповідно, держава тобі довіряє і не здійснює заходів податкового контролю. Тобто зададуться прозорі стандарти, дотягнись до них. Якщо дотягнувся, то спокійно себе почуваєш. Окей, ти можеш це зробити і зараз. Тобто тобі не обов'язково їх мати там 10 років перед цим. Ти можеш зараз рівнятися, і вже з наступного кварталу ти будеш у відповідному клубі. А це буде стосуватися і самих маленьких, і самих великих, так? Так, безперечно, не. Окей. Навіть коли ти єдиного податку. Ми порахували, там податково прогнали це через свої бази, і там є і ФОПи, які впадають під ці категорії, є і великі підприємства, є середні, різні абсолютно. А тепер пройдемося по конкретних деталях та пунктах закону, безпосередньо аналізуючи його текст, щоб зрозуміти, а як же ж долучитися до цього елітного клубу білого бізнесу. По-перше, хочу відмітити, що критерії для вступу в клуб білого бізнесу, згідно майбутньої норми, будуть діяти лише в межах воєнного стану. Отже, якщо воєнний стан буде завершено, то їх або взагалі відмінять, або будуть переглядати на нові показники. Фактично, хочу вам нагадати, що згідно меморандуму МВФ, в Україні було зобов'язання зняти мораторій на податкові перевірки і повернути їх в повному обсязі. Знято мораторій на перевірки було досить креативно, тобто хоч їх і повернули, але реально провести документальну податкову перевірку в більшості бізнесу неможливо. Їх можна проводити тільки в невеликої кількості бізнесу, і перенесли це для більшості бізнесу аж на кінець 2024 року. І ось зараз клуб білого бізнесу дасть можливість підприємцям за певних умов повернути собі цей мораторій на перевірки, водночас влада креативно все одно виконує вимоги МВФ, адже перевірки можуть бути проведені, але можуть проведені бути лише в певної кількості ризикових платників податків в реальності. Щоб доєднатися до клубу білого бізнесу, і ФОПам, і юридичним особам висувають наступні вимоги. Перший критерій, щоб податкові борги по податках та ЄСВ не перевищували 3060 гривень. Другий критерій – це відсутність штрафів за результатами попередніх документальних перевірок на суму понад 51 тисяча гривень. Третій критерій – вчасна сплата податків згідно строків, а також вчасна подача звітів до податкової. Четвертий критерій буде актуальний тільки для тих, хто імпортує або експортує товари за кордон,
І це критерії з непорушення строків розрахунків по імпорту чи експорту товарів. П'ятий критерій стосується лише платників ПДВ. Важливо, щоб по вашому підприємству не було прийнято рішення про відповідність критеріям ризиковості платника ПДВ по відношенню до вашого бізнесу. В цілому можемо бачити, що критерії є нескладними. До речі, жодної заяви для вступ в клуб білого бізнесу питати не треба. Податкова автоматично бачить вас і всі ці критерії по реєстрах, і якщо ви дотримуєтесь показників, то вона не буде вас перевіряти. Але хочу звернути увагу, що є певні додаткові індивідуальні умови, які висуваються для юридичних осіб та ФОПів, які треба дотримуватися в залежності від системи оподаткування. Крім всіх загальних умов, що я перелічив, ФОПи на загальній системі оподаткування мають платити податок на дохід, що є не меншим за середні показники сплати такого податку по галузі діяльності ФОПа. До речі, ці показники можна легко перевіряти на сайті податкової. Також ФОПи-загальники мають платити офіційну заробітну плату вище, ніж середня в регіоні, а саме заробітна плата повинна бути помножена на коефіцієнт 1,1, тобто фактично 110% від середньої заробітної плати ФОП повинен сплачувати, щоб попасти під критерії. Виконавши всі ці умови, ФОПи-загальники фактично отримують імунітет від документальних перевірок. Давайте поглянемо ще додаткові умови, що висуваються для ФОПів-спрощенців та ТОВок на загальній системі оподаткування. Для ТОВок на загальній системі умови, в принципі, аналогічні, як і для ФОПів на загальній системі оподаткування. Сплата податку на прибуток, а також ПДВ є не нижчими, ніж платять ваші конкуренти по галузі. Другий критерій – це наявність мінімум 5 працівників із зарплатою, що вища за середню у регіоні, за формулою «середня зарплата» помножимо на цей же коефіцієнт 1,1. Як бачимо, з цих норм можна чітко відстежити, що держава хоче стимулювати бізнес офіційно виплачувати високу заробітну плату, і в принципі це логічно, бо допомагає збирати і ЄСВ, і податок на дохід, і військовий збір. Ну і тепер оглядаємо, які ж вимоги ставлять додатково до ФОПів-спрощенців на спрощеній системі оподаткування. Хочу звернути увагу, що такі вимоги ставляться тільки для третьої групи спрощенців. Перша та друга група спрощенців не має жодних додаткових вимог, крім тих загальних, про які ми говорили спочатку. Щоб бути на третій групі і увійти в клуб білого бізнесу, ви маєте, по-перше, платити єдиний податок мінімум з 5 мільйонів обороту. По-друге, мати заробітну плату, яка дорівнює середній у регіоні, і вона теж помножена на коефіцієнт 1,1. Як можна чітко побачити, держава кардинально проти схем оптимізації податку для бізнесу через ФОП і, в принципі, будь-якими іншими способами держава бореться, щоб бізнес платив побільше податку і особливо платив податок з заробітної плати, максимально повної, яку виплачує працівникам. Найбільш бажана схема роботи вашого бізнесу для держави наступна. Коли у вас товка, яка є на загальній системі оподаткування та платить ПДВ. На цю товку найняті працівники, яким платиться висока заробітна плата, товар чи послуги купляються на товку з ПДВ, про що реєструється податкова накладна. Також з товки, коли продається щось, теж реєструються податкові накладні, і податкова може чітко бачити всі повністю ваші залишки, всіх повністю ваших працівників, і з них ви сплачуєте високі податки із високих зарплат. Те, чого не хоче держава, це замість найманої праці робити співробітника ФОПами, або ж брати їх по цивільно-правовому договорі. Не хоче також держава, щоб бізнес ділився на декількох ФОПів, таким чином уникав реєстрації товариства. Також держава не хоче, щоб товар продавався в сіру без сплати ПДВ, та щоб всі товари були офіційні і мали первинні документи. І оскільки якраз велика кількість бізнесу зараз працює через ФОПів, їм вдається уникати роботи з первинними документами, уникати роботи зі сплатою ПДВ. Саме тому, в принципі, держава вважає в певній мірі шкідливими ФОПів для бізнесу в поточних реаліях, і однозначно цей інститут ФОПів буде чим раз тим більше реформуватися. Що ж взагалі дасть долучення до клубу білого бізнесу? По-перше, це, звичайно, відсутність податкових документальних перевірок. По-друге, строк камеральної і документальної перевірки скоротять з 10 до 5 днів, якщо все ж таки вони будуть проводитись. По-третє, за вами як платником податків мають закріпити консультанта конкретного в податковій, який має вам допомагати дотримуватися всіх критеріїв учасника клубу білого бізнесу. Ну і по-четверте, вам гарантують надання індивідуальних податкових консультацій всього за 5 робочих днів. Станом на зараз бізнес чекає місяць-півтора на таку консультацію. Чесно кажучи, більшості бізнесу, в принципі, не потрібен цей клуб білого бізнесу. Єдиний бізнес, який від цього виграє, це ті, хто подають заявку на компенсацію ПДВ і тепер зможуть отримати компенсацію
атестацію ще швидше, не за 10 днів, а за 5. Тому, як наслідок відведення цього клубу білого бізнесу, виграє тільки найбільший бізнес в Україні. Всі інші малі та середні підприємці можуть просто користуватися переліком критеріїв, який дає цей клуб білого бізнесу, щоб мати якийсь собі орієнтир, що робити, щоб не попадати на радари податкової. А формула тут насправді досить проста. Платіть вчасно податки, здавайте вчасно звіти, а також платіть дуже високу офіційну заробітну плату своїм працівникам, і відповідно з неї буде багато податків теж, і тоді у вас не мало бути проблем. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, яке бачите на екрані, я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним, тому побачимось в наступному відео.